актуальне питання цієї осені – зберігання хризантеми. Поговоримо про зберігання в відкритому ґрунті та в приміщенні. Буде два окремих відео. Зараз про відкритий ґрунт. Покажу вам на прикладі хризантеми мультифлори Флоренс. Це пізній сорт. Дивіться, все, що ми можемо зробити для зберігання хризантеми на зиму, це залишити її, по-перше, в такому самому стані, як вона зараз є. Нічого ми не зрізаємо, не обрізаємо. Всі обрізки ми робимо навесні. Просто ми можемо знизу нагорнути землі сантиметри на 2-3 для того, щоб захистити наш корінь. Все. Ніяке листя ми зверху не накриваємо, тому що воно буде гнити, пріти, і це призведе до загибелі нашої хризантеми. Така ось віолка в відкритому ґрунті. Я в відкритому ґрунті не зберігаю, так як мені потрібен для раннього черенкування. Далі. Підвід хризантеми горшкова, бордюрна, низькоросла, хто як її називає. В відкритому ґрунті, як правило, вони не зимують, їх потрібно викопувати на зиму. Багато хто мудряється їх, звичайно, зберегти, але навіщо так ризикувати, коли вони не зберігаються? Навіть сам селекціонер говорить, що вона в відкритому ґрунті не зберігається. Хризантема корейка. Також можна її зберігати в відкритому ґрунті, але ми нічого ж не обрізаємо. Знизу просто нагортаємо земельки і все. По весні всі обрізки, всі будемо проводити такі маніпуляції. І зрізна хризантема. Зрізна хризантема зимує не вся. В тому році для експерименту залишала деякі сорти. Перезимувала дуже-дуже мало. Тому треба читати, чи зимує вона, чи ні. Все так само. Нагортаємо землю і все.